Закарпатський драмтеатр завершує підготовку до показу 11 прем'єр з 12 запланованих у цьому театральному сезоні. І творчому колективу театру розповідають, 78-й театральний сезон проходить доволі успішно. З кожним місяцем у нас все більше і більше глядачів, що нас не може нарадувати. Ми дуже щиро вдячні нашим глядачам, бо це є для нас такі, скажімо, керівний такий компас, задля чого ми, в принципі, рухаємося. Дуже раді, що наша перша прем'єра, де грав Рудольф Рудольфович, відбулася з двома аншлагами. В театр люди приходять, щоб розвіятися, щоб перезагрузитися, щоб отримати від себе щось максимально, якісь нові емоції. І ми сподіваємося і будемо намагатися вас радувати. Попри всі труднощі, театр розвивається та заявляє про себе не лише в області, але й в Україні. До співпраці змогли залучити відомих українських режисерів. Запрошуються режисери. Режисери не просто режисери, а найкращі режисери. А ви знаєте, що найкращі режисери, вони теж мають свої плани. Якісна режисура. Потім якісний акторський склад, продумана перспектива бачення театру, надзавдання, те, що вони хочуть, це все продумано і реалізовується. Театральний сезон ще не завершено, тож і планів у театралів чимало. У квітні місяці у нас стартує фестиваль камерного театрального мистецтва «Під світом Сакури» на малій сцені нашого театру, а в травні місяці стартує наш новий фестиваль на великій сцені вперше в історії нашого театру «Драма сьогодення», де запрошені колективи різних театрів України. 27-го в Міжнародний день театру відбудеться прем'єра вистави «Вісім люблячих жінок», режисер-постановник з Києва Віталій Сівінцов. 30 березня відбудеться прем'єра вистави «Сімейна вечеря». Окрім акторської роботи, встигають займатися і справами господарськими. Так, у травні планують відкрити сцену «Просто неба». Ми активно займалися прибиранням нашої прибудинкової території. Зі сторони Льва Толстого ми там розчистили чагарники. І в травні місяці, після фестивалю другого, який відбудеться у нас на великій сцені, ми відкриємо там сцену «Просто неба», де будемо грати виключно для дітей, для ВПО та для військовослужбовців. Також актори встигають збирати кошти на підтримку ЗСУ. Щиро вірять, що своєю працею у нелегкий в країні час зможуть подарувати глядачам хоч і трошки відпочинку та нові емоції.